Дорогі брати і сестри, ось доходить до завершення час Великого посту. Час, де кожен із нас ставить собі певні запитання щодо свого життя. Де кожен із нас робить для себе певні настанови та роздуми і старається стати кращим. Останній тиждень Великого посту церква називає Страсною Седмицею. І в цей час в особливий спосіб ми роздумуємо над стражданнями Спасителя. Роздумуємо над Його хресною дорогою і дорогою до Голгофи. Цей час Великого посту цьогоріч став для нашого народу надзвичайно важким та складним. Поряд із страждаючим Христом сьогодні йдемо ми, українці. Поряд із ним йдуть жінки, йдуть діти, йдуть всі, хто скривджений російським агресором. Йдуть до Голгофи. Наближаючись до цього особливого свята, Воскресіння Христового, свята перемоги добра над злом, життя над смертю, правди над неправдою, радістю над смутком. Воскреслий Христос сьогодні запевняє кожного із нас і дає нам надію. Надію, яку ми сьогодні так потребуємо. Надію на перемогу. Христове Воскресіння, яке змінює історію цілого людства, сьогодні хоче і закликає кожного із нас до особистої переміни. Закликає нас до прийняття цього Воскресіння у своє серце. Бо якщо Христос тільки воскресне на наших устах, і ми Христове Воскресіння будемо величати тільки словами, а наше серце буде пустим, то марним це свято залишиться для кожного із нас. Святкуючи свято Воскресіння Христового, в особливий спосіб хочу сьогодні звернутися до військовослужбовців своєї частини, 3041 Національної гвардії України. Частина із них сьогодні перебуває в полоні російського агресора. І вже довший час ми не маємо із ними жодного зв'язку. Знаєте, російський агресор, він може забрати від нас мобільний зв'язок, може вимкнути інтернет чи інші засоби, через які ми могли комунікувати і отримувати хоч будь-яку звістку про наших військових полонених. Але він не в силі забрати того особливого зв'язку. Зв'язку, який єднає нас сьогодні. Зв'язку через молитву, через Бога. І я впевнений, що сьогодні вони, оці військовополонені нашої частини, відчувають нашу молитву, відчувають нашу підтримку і оце наше єднання через цей особливий зв'язок, зв'язок через молитву. Сьогодні, святкуючи свято Воскресіння Христового, каже блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви, якщо ти сьогодні не воїн, то ти сьогодні волонтер. Ми зобов'язані кожен подбати за тих, кому є сьогодні важко, кому є сьогодні складно. Сьогодні нехай наше життя буде не тільки виявом молитви, яка є надзвичайно важливою в цей час, але також, щоби наше серце і наші руки стали тими Божими руками, через які ми маємо і повинні робити добро і милосердя до тих, хто сьогодні страждає. А їх і сьогодні надзвичайно багато. Ще рік тому, записуючи оце великоднє привітання, ми говорили про війну, яка відбувається на іншій частині нашої батьківщини, на Сході, на Донеччині, на Луганщині. А сьогодні вона прийшла ближче. Сьогодні ми відчули тут, у Славутичі, що таке війна. Сьогодні в особливий спосіб огортаємо своєю молитвою
військовослужбовців, чи то Національної гвардії України, Збройних сил України, територіальної оборони, прикордонних служб, а також інших військових інституцій, які сьогодні будуть святкувати Воскресіння Христове не у своїх домівках, не перед своїми близькими чи рідними, а на позиціях, захищаючи нас від цього ординського російського загарбника. Сьогодні стараємося обійняти тих, хто страждає внаслідок війни. А таких, повторюю, сьогодні є надзвичайно багато. Сьогодні обіймемо тих дітей, які залишились без батьків. Сьогодні проявімо милосердя до людей літнього віку, яким є сьогодні важко і складно не те, щоб піти до храму, а те, щоб навіть зібрати цей кошик. Поділімося із ними тою пасхальною радістю. Задзвонімо до дверей своїх сусідів, своїх близьких і поділімося тим пасхальним яєчком і тою Пасхою. І тоді ми справді відчуємо, що таке Воскресіння Христове. Сьогодні огорнімо і відвідаємо поранених військових, а також інших людей цивільних, які постраждали внаслідок війни і сьогодні перебувають в лікарнях та шпиталях. Сьогодні молімося за поранених, за їхнє оздоровлення та їхнє зцілення. Нехай цей воскресний тропар, який в часі Воскресіння Христового буде звучати у наших храмах. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, а нам дарував життя вічне. Свідчить найперше нам те, що перемога є за нами. Чому? Тому що за нами є правда. Тому що з нами є Бог. І цю Божу присутність ми в особливий спосіб, я певен, кожен відчує під час переживання цього особливого свята Воскресіння Христового. Нехай воскреслий Господь перемогою добра над злом огорне сьогодні кожну українську родину, яка сьогодні страждає в різних куточках нашої землі внаслідок оцієї війни. Нехай милосердний Господь торкнеться кожного серця і охопить його вірою, надією та любов'ю. Христос воскрес, воістину воскрес!